І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Вчора о 23:30 на проспекті Злуки, 45 у Тернополі трапилася ДТП. Зіткнулися два автомобілі – BMW і таксі «Шевроле Авео». Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Анатолій Крук. І, як розповіла нам лікар швидкої допомоги Марія Вовчук, внаслідок аварії до університетської лікарні госпіталізували двох людей – водія і пасажирку таксі. У водія 65-річного чоловіка закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій грудної клітки і шийного відділу хребта. У пасажирки 23-річної жінки закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, ссадна верхньої правої повіки. І вчора о 22:31 бригада медиків виїжджала на виклик у Зборові. Там 57-річна жінка впала зі сходів. Травми були несумісні з життям, вона померла до приїзду медиків, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Сьогодні, 7 лютого, у канадському Кенмурі розпочинається 7-й етап Кубка світу з біатлону. Триватиме цей етап до 14 лютого. Участь у ньому візьме спортсмен із Тернопільщини Андрій Підручний. Сьогодні о 19-й годині розпочнеться індивідуальна гонка на 20 кілометрів. У суботу, 9 лютого, о 21:30 відбудеться естафета. 4 кола по 7,5 кілометрів. І у неділю, 10 лютого, о 20-й годині пройде гонка «Мас-старт» дистанцією 15 кілометрів. Трансляцію змагань можна буде переглянути на UA-біатлон. Зазначу, зараз на Кубку світу у рейтингу серед чоловіків наш Андрій Підручний на 24-му місці. Українські спортсмени Артем Прима на 29-му, Сергій Семенов на 43-му, Артем Тищенко на 77-му, на першому місці норвежець Йоханнес Тінгнесбьо, на другому француз Мартен Фуркат і на третьому місці росіянин Олександр Логінов. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. З 9 до 16 години у Бариші Бучацького району та в Підволочиську. З 9 до 17 у селі Добриводи з Баразького району, у Залісі, Збручанському, Озерянах і Вовківцях Борщівського району. У селі Малі Вікнини з Баразького району, у Лановецькому районі в селі Нападівка, у Монастириськах і в Коробці Монастириського району, у Підгаєцькому районі у селах Старе місто, Боків. У Теребовлянському районі – у селах Хмелівка, Струсів, Остальці та в Теребовлі. У Шумському районі – в селах Сураж, Бірки і Мирове та у Чорткові. З 10 до 16 години – у Козові, у Сапанові і в Старому Почаєві Кременецького району. З 10 до 17 години – у селах Цебрів, Жабеня і Підбересті Зборівського району. До 24 години – в селі Великі Гаї Тернопільського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. І на завершення про новонароджених у Тернополі цієї доби, а їх є 12. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 5 малюків – 2 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила чергова медсестра Марія Савіцька. І в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 7 новонароджених – 4 хлопчиків і 3 дівчинки, розповіла акушер приймального відділення Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цій позитивній новині я з вами прощаюся, зустрінемось за півгодини.